Сьогодні на полігоні однієї з військових частин оперативно-тактичного угрупування «Північ» в рамках вивчення і завершення вивчення предмету основи захисту вітчизни учні Новопсковського і Старобільського районів проводять польовий вихід. Програма польового виходу передбачає проведення практичних стрільб зі стрілецької зброї. Крім цього, з учнями будуть вивчатися такі основні моменти з військової підготовки, як тактична медицина, де учням будуть показані основні прийоми надання першої медичної допомоги. Також з учнями буде проводитися протимінна підготовка, де учням будуть розповідати. І акцент буде робитися саме на заходи з мінної безпеки, особливо зважаючи на те, в якому районі і місцевості ми зараз перебуваємо. Крім цього, з учнями будуть проводитися низка військово-патріотичних заходів. На окремих робочих місцях розповідатиметься про історію Збройних сил України, про поточний момент в державі. І загалом захід спрямований на і підвищення рівня військово-патріотичної серед молоді, і підготовку молоді до військової служби. Стрільби от так, в такому масштабі, як їх сьогодні, це вони на Старобільщині вперше. Те, що це буде постійно, я в цьому абсолютно впевнений, в тому, що треба всім в державі, на Старобільщині в тому числі, пропагувати військову справу. Всі повинні знати, що державу свою потрібно захищати всім. Було волнення. Я волнувалась, що в мене не вийде вставити магазин правильно. На даний момент, уви, я не попала. Але я отримала доволі багато впечатлень. Я рада, що я спробувала